Вітаю вас про новини останніх 7 днів. Згадуємо у програмі «Місто тиждень» в студії Анна Паукова. На цьому тижні Кривий Ріг почав приймати жителів неспокійних східних регіонів. У місті створено відповідний штаб, який координує усі дії з надання допомоги населенню Донецької та Луганської областей. Штаб очолив міський голова Юрій Вілкул. Сьогодні в 8 утра провів штаб, створили штаб для того, щоб приймати людей з Донецької і Луганської області у нас по городу, для того, щоб ми могли розмістити людей. Всю неділю провожу переговори з адміністрацією Донецької області. І от завтра к нам приїжджає в Скадовськ 27 чоловік і 136 чоловік в Корчагині з дітей, з Слов'янська, Краматорська, Горловки, ті дітей, які ми почали працювати раніше. А от зараз, сьогодні провів штаб по вопросам, щоб і взрослих розміщати в місті, посмотрели всі наші можливості, все. Я думаю, що і ця робота потрібна в місті, тому що, як було сказано на совещанні в обласній державній адміністрації, є розпорядження глави державної обласної адміністрації. Я підписав своє розпорядження по цьому питанню, що можуть до 20 тисяч в Дніпропетровську область переїхати цих людей, які Донецька, Луганська область і город Дніпропетровськ, і інші міста області, і райони. І ми зараз інтенсивно к этому готовимся. Так я от хотів сказати, що дай Бог, щоб ми могли в спокійній обстановці приймати людей, а не дай Бог відправляти людей куди-то. Це, мабуть, дорого стоїть, щоб ми хорошо віднеслись к этим дітям, создали всі условия. І я так думаю, що ми такою договоренность, що в районі більше 400 дітей ми в этом году должны прийняти к нам в наші комунальні лагеря, щоб ми могли їх оздоровити. У підготовці до прийому у Кривому Розі жителів східних регіонів задіяні підприємства, навчальні та лікувальні заклади. Зараз місто вже готове прийняти до 1500 громадян. Велика увага приділена оздоровленню дітей з гарячих регіонів у комунальних таборах відпочинку. Табір «Слава» у Скадовську вже прийняв перших 25 дітей зі Сходу. На ранок на 9 годину констатуємо факт про те, що діти задоволені, скарг ніяких немає, вони готові проходити медичне обстеження і далі перебувати на оздоровленні відпочинку в цьому таборі. І діти прибули із міста Горлівка. Із Краматорську в даний час йде колона з дітьми до нашого табору відпочинку. Корчагіни знаходиться на території Криворізького району. Ми також маємо згоду на першому етапі, що стосується дітей, безпосередньо прийняти і оздоровити близько 400 дітей. І я чому кажу на першому етапі? Тому що існує у нас, згідно рішення штабу, прийнято 3 етапи. Перший – це безпосередньо, от сьогодні прибули, ми їх зразу вже розміщаємо. Другий етап, він у нас вже готові в резерві деякі місця для перебування і розташування. І третій етап – це те, який потребує вже, як кажуть, наращування усилій. І ми можемо підготовити більш велику, більш можливості і розмітити більш велику кількість громадян, які потребують і прибувають на тимчасове поселення на території Криворіжжя. Тому ці всі питання були затверджені, у нас складено електронну базу. Ми сьогоднішнього дня з 20-ї години організовуємо роботу гарячої лінії, пункту прийому прибуваючого населення із регіонів Донецької, Луганської області, яка буде працювати в цілодобовому режимі. Гаряча лінія телефонів слідуюча – це 2606-63 і 2608-23. Пункт прийому безпосередньо розташований на території Дзержинського району по вулиці Орджонікідзе, 2. Це Криворізький заклад культури «Народний дім».
До табору «Слава» вже прибули діти з Горлівки. Як вони влаштувалися, чи добре почуваються? На ці запитання по телефону розповіла нашим журналістам начальник міського управління освіти і науки Наталія Касимова. Руководство нашого міста знайшло можливість протягнути руку допомоги територіям, там, де сьогодні обстановка достатньо складна. В Херсон прибула група дітей, 25 чоловік і 2 взрослих супроводжуючих із міста Горлівки. Ребята всі відносяться до льготним категоріям. Такі ж діти, які оздоровляються на території нашого лагеря «Слава» ежегодно. Це сироти, діти під опікою. Это дети из приемных семей, в частности, одна сопровождающая является приемной матерью и приехала со своими приемными детьми. Также среди них есть часть детей одаренных, дети разного возраста, от 6 до 17 лет. Группа поселена по желанию самих детей вместе, то есть из них сформирован разновозрастной отряд. Психологически так им будет легче, потому что они будут иметь возможность общаться непосредственно с друг с другом. При поселении учитывались пожелания детей, кто с кем хочет проживать. Ребята, увидев лагерь, были обрадованы такой обстановкой. Им очень понравилась территория. Они рады, что попали на море и планируют выйти на морской берег буквально сразу, как только отдохнут с дороги. С ними уже работает вожатая и воспитатель. И мы постепенно, по желанию детей, начнем вовлекать их в наши лагерные мероприятия. Дети лагеря оставили специально вторую часть открытия смены, которая произошло открытие смены 4 июня, оставили именно зажжение костра для того, чтобы объединиться с детьми, которые прибыли из Горловской территории. Маленькі мешканці східних регіонів цього літа відпочиватимуть і в таборі «Корчагінець». Наші кореспонденти поспілкувалися з дітьми, які наприкінці тижня оселилися у цьому комунальному оздоровчому закладі. 56 дітей з Краматорська приїхали до оздоровчого літнього табору «Корчагінець». Їх раду зустріли, відразу розселили у кімнати, покормили та познайомили з територією табору. Діти розповіли, що почуваються добре, але втомились дорогою. З Краматорська автобус їхав 8 годин. Ужасно устали. Полежать на кровати и просто успокоиться хорошо. Очень долго к нам ехали. Устали все. Родители рады. Сильно рады. Потому что в Краматорске сейчас все нестабильно, и что будет завтра, неизвестно. Поэтому надо было от детей отправить подальше, да, от Донецкой области. Кормят хорошо, нравится все тут. З малечою Донбасу спілкувався міський голова Юрій Вілкул. Ну как добрались, как доехали, устали немножко. Ну а вообще понравилось вам здесь, вот когда? Сегодня начала исполняться наша договоренность с администрацией Донецкой области о том, что мы принимаем детей из Донецкой области в наши лагеря. Я подписал распоряжение для того, чтобы могли обеспечить и проживание, и питание, и все необходимое для этих детей. Я думаю, что депутаты нас поддержат в этом вопросе. У нас 25 числа сессия, и в городе мы создали штаб. И как по приему детей, так и по приему многих жителей из Донецкой области. Каждый ребенок, один ребенок и для нас уже ценность. А вот такое количество, которое сейчас заезжает детей, я думаю, что родители меня поймут, матери меня поймут, бабушки поймут, что такое в таких тяжелейших условиях ребенок. Поэтому мы и приняли такое решение. Більш докладно про зустріч дітей з Краматорська на Криворізькій землі ми розповімо у випуску програми «Місто» наступного вівторка. Криворіг відряджає підкріплення. Батальйон криворізьких військових у складі 300 бійців вирушає у зону проведення антитерористичної операції. Необхідне спорядження солдатам придбали за кошти небайдужих містян. Детальніше у коментарі. Из 17-й танковой бригады, дислоцирующейся у нас в городе, был отправлен Криворусский батальон в зону, где проводится антитеррористическая операция.
Командир батальона обратился в горисполком с просьбой помочь в комплектации такими необходимыми предметами, как бронежилеты, радиостанции, электрические станции и другое оборудование. Так как речь идет о безопасности и обустройстве быта криворожан, отправляющиеся на нелегкую и опасную службу, было максимально уделено внимание. Все, о чем просили военные, было выполнено. При этом удалось избежать траты бюджетных средств. Транспортные компании, которые обслуживают город Кривой Рог, предоставили военным комфортную технику для того, чтобы их перевести в места передислокации. У п'ятницю начальник міського управління внутрішніх справ Андрій Гречих провів прес-конференцію. Про її основні теми в наступному сюжеті тижня. Аналізуючи криміногенну ситуацію в нашому місті за 5 місяців поточного року в порівнянні з аналогічним періодом минулого, Андрій Гречух відзначив позитивні тенденції з розкриття окремих видів злочину. Збільшився загальний процент розкриття, він складає близько 90%, і конкретно з таких видів злочинів, як грабежі, крадіжки з квартир, незаконні заволодіння транспортними засобами, хуліганство, а також шахрайство. Останнє, як відомо, правоохоронцям довести доволі складно. Ми вчора задержали одну, скоріше всього, це, ну, ті дві групи, пам'ятаєте, да, у нас дві групи орудують. Це дві жінки, неуловимі, там вже порядка 20 преступлень. Сьогодні опять таке преступлення. І вчорашня група задержали ми по гарячим слідам, там, де мужчина і жінка обманювали під видом соцроботників. Вот, это по гарячим слідам. То, що нас грабять, ну, людей, это стареньких обижають ті твари. Ну, якщо чесно, я думаю, десь через недельку ми поставимо точку. Журналісти поставили Андрію Гречуху запитання, що останнім часом особливо турбує криворіжців, а саме про затримання групи людей сепаратистськими намірами. Виявилося, що їхні наміри скоріше можна назвати меркантильними. Управління внутрішніх справ міста спільно з працівниками СБУ було затримано четверо людей, які причетні до кількох крадіжок з банкоматів Приватбанку. В дану групу входили один сотрудник міліції, діючий, один бувший сотрудник міліції із одного підрозділення і три чоловіка гражданских. Значит, на сегодня установлена их причастность к анонимному минированию кинотеатров «Мультиплекс» и «Олимп», которые были у нас 9 мая. Значит, данные звонки производились с целью мониторинга алгоритмов действия работников милиции під час минування цього. Это было все сделано умышленно для того, чтобы изучить, как работает милиция. Один из членов этой группы имел связь с Славянском. Приблизительно в апреле месяце и наш сотрудник в том числе находились в городе Славянске и имели отношения с Стрелком. Значит, все эти отношения строились только на коммерческой основе, можно так сказать. Як з'ясувалося, затриманих було скеровано на певні дії, що мали дестабілізувати обстановку в місті. Предлагалось захватить горисполком, школу. В конце концов, предложено было 50 тысяч долларов вознаграждения за захват одного из райотделов. Так как деньги от сепаратистов сюда не поступили, никаких действий здесь произведено не было. Также предлагалось террористами забросать одну из стоянок бутылками с коктейлями Молотова. За это предлагалось 10 тысяч долларов. Вот. Ну и расценки были по митингам. Мітинги націлені були на дестабілізацію обстановки проросійською символікою, закликами, лозунгами. За це теж предлагались гроші. Наші криворожані на ці умови соглашались, але тільки при наличии денег. Та оскільки правоохоронні органи вчасно перекрили їм шлях збагачення, цим унеможливили дії цієї групи меркантильних криворіжців.
За ними давно вже спостерігали, оскільки місто напружено чекало можливих провокацій 9 травня та у день виборів. Стосовно свята перемоги, Андрій Гречу повідомив, що було затримано до десятка молодиків з битами та шоломами. Затримано непомітно для оточуючих і ще до того, як вони почали діяти. Щодо останніх дестабілізаторів спокою, було застосовано запобіжні заходи відповідно інкриміновані провині. На думку журналістів, начальник УВС міста вже встиг зарекомендувати себе як справжній патріот та людина рішуче налаштована боротися з антиукраїнським елементом. Андрій Гречух відповів на всі питання журналістів з притаманною йому відкритістю. На питання, чи збирається міняти в кабінеті портрети Тараса Шевченка на новообраного президента, відповів, що не думав про це, бо має набагато важливіші справи. 5 червня у місті вперше у новому сезоні запрацював асфальтний завод. Відтак з четверга розпочалася масштабна робота з ремонту доріг. Бюджетні кошти у цьому процесі поки не задіяні. Роботи фінансуються у рамках угод про соціальне партнерство міста і промислових підприємств. Асфальт нового сезону в процесі виробництва і на дорогах бачили наші кореспонденти. На подвір'ї асфальтного заводу підприємства «Весташляхбуд» знову кипить робота. Запуск обладнання цьогоріч відбувся небувало пізно. Проте на підприємстві налаштовані надолужити згаяний час. На сьогодні тут уже є тижневий запас бітуму, завезений із Щебінь. Матеріалів, кажуть фахівці, вже зараз вистачить на інтенсивну роботу до кінця червня. Зараз ми запустили один завод, производительністю порядка 60 тонн в час ми можемо давати. Когда будут начаты работы с использованием асфальтоукладчика, мы подключим и второй асфальтный завод, сможем давать больше асфальта. То есть сейчас будем выходить на нормальные производственные мощности. Причини спізнення із запуском заводу об'єктивні, каже міський голова. Юрій Вілкул зранку приїхав на підприємство, аби особисто впевнитись, матеріал для наведення порядку на дорогах є. Такого никогда не было, чтобы мы так поздно начинали работать, но несмотря на то, что казначейство не работает, не перечисляет бюджетные деньги, мы нашли возможности для того, чтобы и в микрорайонах наших, и на центральных дорогах навести порядок с асфальтным покрытием. Поэтому я беру под личный контроль, ежедневный контроль работу на наших дорогах, в районах и, безусловно, внутриквартальных дорогах. И для того, чтобы мы наверстали упущенное с начала года. Ремонтуватимуться дороги по всьому місту. Насамперед ті, що визначені у відповідних розділах угод про соціальне партнерство. Приділено значну увагу, в першу чергу, вулицям та дорогам, які мають максимальне навантаження сьогодні експлуатації. Це центральні вулиці, ямково-фрезерний ремонт. Також приділено буде увагу внутрішньоквартальним дорогам, особливу увагу. В цілому роботи починають проводитися в усіх районах міста, абсолютно в усіх районах міста, і будуть тривати до тих пір, поки ті обсяги робіт і ті види робіт, які закладені в договорах соціального партнерства між виконкомом та промисловим підприємством, будуть виконані 100%. За словами Олександра Катриченка, на користь якості асфальту свідчать дороги, які вже ремонтувались у попередні сезони. Після зими вони в задовільному стані. Сьогодні ми проаналізували по всьому місту суму коштів, яку необхідно сьогодні передбачити та виконати на усунення ямковості саме на центральних дорогах і на дорогах з максимально інтенсивним рухом пасажирського транспорту та громадського. Сьогодні не більше ніж 500 000 гривень. Це ті дороги, на яких раніше проводилися ремонтні роботи. Якщо порівнювати прошлые года, ви пам'ятаєте, тільки починається весна, кількість ям просто огромная. Сейчас у нас 6-й місяць на дворе, то есть и сказать, что катастрофа на дорогах, нет. То есть видно наш результат работы за прошлые года, что дороги зиму, скажем, перезимовали нормально. Прямо з-під бункера асфальтно-бетонної установки перші машини з асфальтом рушили на Дніпропетровське шосе. Тут на в'їзді до Кривого Рогу, на радість водіям, дорога вже змінює вигляд. Сьогодні от эта вот третя машина прийшла. Ну и в дальнейшем еще дальше будут приходить машины. Это, конечно, очень хорошо, то, что для города это одна сторона. И для водителя это очень даже хорошо и прекрасно. Наконец-то у нас будут прекрасные, хорошие дороги. Раді сьогоднішнім сусідам на воротях міста і чергові блокпосту Кривий Ріг.
Ями тут вибоїни, вони не давали гарного лиця місту. І те, що зараз проводиться, благодаря роботникам Весташляхбуду і також руководству міста, яке знайшло гроші для того, щоб в'їзд в місто, ямочні дороги, ремонти були зроблені. Наконець-то ми наші дороги улучшимо. Водителі не будуть, як говориться, ругатися, да? Що ями великі. Ми довольні тим, що ми почали працювати. Тому що це наша зарплата, це наші доходи, це благоустройство нашого міста, ну, це для нас дуже важливо. Завод із виробництва асфальту працюватиме увесь сезон. Доки дозволятиме погода, ремонтуватимуться в місті і дороги. На засіданні президії ЦК профспілки працівників гірничо-металургійного комплексу України серед головних розглядалося питання підвищення зарплати. З цим президія звернулася до власників підприємств ГМК про результати засідання та подальші дії профспілки. Ми поспілкувалися з керівником міського осередку галузевої профспілкової організації. Аналізуючи ситуацію в економіці країни протягом останніх 6 років, яка викликала рецесію в гірничо-металургійній галузі, голова міської профспілки Анатолій Макаренко повідомив, що за цей період кількість працюючих на підприємствах ГМК зменшилась на понад 128 тисяч. Це насторожує, каже він, адже металурги та гірники дають Україні більше 40% надходження валюти. Така тенденція триває, як і зубожіння працюючого народу, його невпевненість у завтрашньому дні, у можливості матеріально забезпечити свої сім'ї. Тому президія ЦК профспілки працівників гірничо-металургійного комплексу України звернулася до власників підприємств з вимогою підвищити рівень зарплати працівників на 20%. Та не всі власники дослухались. Їхня позиція штовхає людей на протестні дії. Незважаючи на цей короткий проміжок часу, який минув з цієї наради, все-таки на підприємства і власники вже відгукнулися на це. І можна сказати так, що на Криворізалі з Рудком підвищений рівень заробітної плати 22%, це, як ми кажемо, забойна група. Значить, ті, хто обслуговують підземелі, на 20%, і поверхові робітники, і інженерно-технічні працівники, підвищення тарифів і окладів на 15%. По підприємствам Інгулецький, Центральний, Північний гірничо-збагачувальний комбінати рівень підвищений, і там щодо інша система оплати труда, так називаємо грейдова, і тому підвищено в середньому на 10%. На ArcelorMittal ми маємо, ну будемо казати, не позитивну, якщо не сказати негативну картину, незважаючи на те, що все-таки вони являються підписантами галузевої угоди, і ніхто із керівників, які підписали, чи власників підприємств, ніхто не підвищив заробітну плату, як це передбачалося цією угодою, за винятком залізнорудного комбінату, я сказав, на 18%. На ArcelorMittal підвищено, незважаючи на протестні дії з боку профспілкових комітетів, підвищення рівень заробітної плати всього на 6%. Хоча була вимога, значить, до 30 травня підвищити заробітну плату на 20%. І вже починаючи з вчорашнього дня, значить, є вже пікетування в'їзду до ArcelorMittal Кривий Ріг. Ну, вони не перешкоджають ні транспорту, ні. Хоча і такі були заклики від профспілкових комітетів, інших профспілок, крім нашої, про те, що треба і забарикадувати і в'їзди, і, значить, і лягти на рельси, і виставити охорону, і так далі. Ми все-таки вважаємо, що цивільним шляхом треба вирішувати ці питання. І тому в п'ятницю буде це вже, будемо говорити, великий, буде сказати, натиск на власників, щоб все-таки підвищив рівень заробітної плати. Тим паче, що сьогодні металургійний комбінат продає метал, як і раніше продавав, але різниця курсів між доларом і гривнею велика. І тому вони навіть тільки на цьому, значить, більше 900 мільйонів вже заробили. І треба це дійсно 900 мільйонів, зважаючи на те, що ростуть ціни, великий рівень інфляції, віддати їх людям. Але ж все-таки керівництво комбінату заявило, що ці вже гроші враховані компанії, яка знаходиться в Лондоні, і тому це буде інвестиційний проєкт, куди буде вкладуватися. Якщо заплановано і якщо не буде вирішено це до п'ятниці ці питання, то 12 числа буде конференція, де буде прийнято рішення вступ в колективний трудовий спор. А це означає, що якщо не буде вирішено на протязі цього часу від моменту оголошення, буде так говорити відверто, страйку, до цього моменту, коли вже нічого не вийде, значить, то це буде повністю зупинено виробництво на ArcelorMittal.
Водночас керівництво облдержадміністрації закликало всі підприємства регіону встановити грошові надбавки до заробітної плати своїх працівників. Розмір надбавок має становити не менше 20% від середнього рівня доходів працівників у січні-лютому 2014 року. Підвищення заробітної плати працівникам гірничо-металургійного комплексу обумовлено тим, що 2/3 економіки області займає саме ця галузь. На Дніпропетровщині представлені практично всі найпотужніші промислові корпорації і холдинги. Тому гірники і металурги повинні показати приклад у підвищенні стандартів життя для своїх працівників. Така позиція голови організації роботодавців області Віктора Сергієва. Він наголошує, що збільшення заробітних плат у жодному разі не повинно відбуватись за рахунок скорочення робочих місць. На цьому тижні своє професійне свято відзначали журналісти. Міський голова Юрій Вілкул привітав кращих представників місцевих мас-медіа. Серед нагороджених і наші колеги, які щодня працюють для вас. 6 червня відзначають своє професійне свято «Майстри пера». З цієї нагоди криворізьких журналістів традиційно запросили на урочистий прийом до виконкому міськради. Вітаючи їх, міський голова Юрій Вілкул зазначив, що дуже поважає творчих людей, які постійно працюють над собою. Саме такими він вважає журналістів. Із особливою гордістю Юрій Вілкул відзначив, що 5 наших земляків вшановані званням «Заслужений журналіст України». Криворізька міська організація спілки журналістів налічує понад 100 чоловік і постійно поповнюється достойними членами. За словами мера, молодим представникам професії є у кого вчитися. Ви дійсно багато робите, щоб освітити всі сторони життя нашого міста. А от сьогодні канун вашого професіонального праздника, це така торжественна наша зустріч, я пригласив вас, щоб дійсно поблагодарити вас за таку кропотливую роботу, пожелати вам щастя, здоров'я від всіх нашого депутатського корпусу і сполкома. Ми всі працюємо на наш любимий город. Найбільша, так сказати, задача від нас, від журналістів, це говорити правду. Якщо ми будемо говорити правду, то ми виконаємо свій обов'язок. Я хочу поздоровити всіх із наступаючим святом, побажати наснаги, здоров'я міцного, впевненості в собі, впевненості в тому, що ми все правильно робимо так, як належить. Приємно, що серед кращих журналістів відзначили і наших колег з телерадіокомпанії «Рудана». Зокрема, почесною грамотою виконкому міськради нагороджено випускового редактора радіо Олександра Очковського. Редактор телебачення Олексій Лідовський отримав грамоту виконкому міськради. Відомий у Кривому Розі журналіст, редактор телеканалу «Рудана» Ігор Кононенко нагороджений міською відзнакою за заслуги перед містом 2-го ступеня. Також він став лауреатом номінації «Краща журналістська робота року» імені Олександра Дем'яненко у творчому конкурсі Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України. В стране сейчас неспокойно. Я уверен, что неспокойно в головах журналистов. Многие проснулись, некоторых даже разбудили. Работать стало сложнее, но работать стало интереснее. В первую очередь я хочу поблагодарить за эту награду своих коллег, режиссеров и операторов, которые помогали мне создавать этот, я надеюсь, качественный продукт, который оценили. Ну и, как говорил Александр Грин, все творчески, иначе зачем? Вот по этому пути мы будем двигаться дальше. Нагрудний знак «За заслуги перед містом 3-го ступеня» вручили директору програм радіомовлення телерадіокомпанії «Криворіжжя» Юлії Сіроклин. Головний редактор журналу «Кур'єр Кривбасу» Григорій Гусейнов отримав медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області. Ми цього року відзначили 20 років видання журналу «Кур'єр Кривбасу». Сьогодні він – це найкращий літературний часопис в Україні. В нас відзначено десь на рівні Міністерства культури. Є якісь там дуже приємні такі враження від того, що ти життя прожив недаремно. Юрій Вілкул закликав усіх працівників газет, інформаційних сайтів, радіо і телебачення завжди залишатися на зв'язку із владою та пропонувати своє бачення розвитку Кривого Рогу. Адже саме журналісти, за його словами, знають у місті абсолютно про все. 3 червня в Україні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Це дуже відповідальна пора для визначення майбутнього випускників, які прагнуть вступити до вузів. Першим предметом ЗНО була іноземна мова. Рівень готовності організаторів та учасників до іспиту з англійської на одному з пунктів тестування з'ясовували наші кореспонденти.
В місті створено 18 пунктів тестування, 7 з них на базі вищих навчальних закладів. Сьогодні по всій Україні іспит з іноземної мови, у Криворізькому медичному коледжі з англійської. Вже о 9-й ранку спостерігалася активність на подвір'ї закладу. Чимало молоді з'їхалось з прилеглих до міста районів. На перший погляд, хвилювання з приводу такої важливої події і не помітиш. I'm ready and all be fine. Готова, готувалася, також іде як запасний варіант. Хочу вступити на журналіста. Допуск до аудиторії учасників розпочнеться о 10:15. Ще був час зібратись думками та перевірити готовність, адже найменше порушення правил позбавить молоду людину шансу не лише на проходження тестування, а й на вступ до вишу, принаймні у цьому році. Не можна мати при собі електронні устройства, з яких можна списати. Не можна повертатися до других учасників ЗНО, не відволікати нікого. Не можна при собі мати ніяких додаткових матеріалів для списування. Три документи: потрібен паспорт, потім потрібен сертифікат зовнішнього оцінювання і перепустка. Потрібно мати при собі чорного кольору ручку. І все. Дві. Ще можна взяти з собою пляшку, прозору пляшку з водою. І ще можна, якщо потрібно, механічний годинник. Протягом основної сесії тут майбутні абітурієнти складатимуть ще й тест з української мови та літератури. Медколедж, задіяний в організації ЗНО, вже 8-й рік поспіль. Набутий досвід – запорука успіху у цій важливій справі. Весь персонал з'явився вчасно. У нас сьогодні на пункті є громадський спостерігач, є уповноважена особа і всі відповідальні за посади, які визначені регіональним центром оцінювання якості освіти. На пункті буде 225 абітурієнтів. Маємо надію, що всі вони з'являться і всі сьогодні будуть складати тест з англійської мови. Бажаю всім успіхів абітурієнтам і батькам. Хай все буде добре, хай мрії їхні в цьому році здійсняться. Як пізніше повідомила нам відповідальна за пункт тестування, іспит пройшов без порушень і зауважень. Апеляцій також не було. Та все ж на тест по ще невідомим причинам не з'явилось 18 осіб. На цьому все. Про новини цього тижня розповідала Анна Паукова. Залишайтеся з нами. Свіжі новини вже у вівторок, 10 червня. До зустрічі на телеканалі «Родана».